середини. Товаришу перший заступник начальника управління, зведений загинув МВС України Івано-Франківської області, прибув у зони АТО. Завдання виконано. Зауважень немає. Командир зведеного загону, полковник міліції Куштірик. Здоров'я бажаю, товариші правоохоронці! Дякую вам за виконане завдання. Вільно. Зведений загін. Вільно! Управління вільно. Урочисті заходи з нагоди приїзду зведеного загону МВС України в Івано-Франківській області із зони проведення АТО оголошуються відкритими.